Залишаються жити під обстрілами. В прифронтовому селі на Миколаївщині люди розповіли, як живуть під щоденними обстрілами і чому не покидають свої домівки. Менші черги та наявність бензину. В Миколаєві поступово вирішується питання з пальним. Валентин несе каменюку для ремонту свого розбитого будинку. Чоловік нарахував декілька обстрілів. Ну а що, прильоти прийшли, 3-4 прильоти. От дом розбило, там дом, де ми живемо. Стіну пробило, внутрі все порозбивало, кришу снесло. В сусідньому селі живе Руслан. Чоловік розповідає про свій щоденний побут. Домашнє, це саме, заботи. Собаки, кури і все таке. Тому що люди повиїжджали, теж хазяйство оставили. І треба доглядати за ним. Ольга проходить вулицями населеного пункту. Каже, людей тут побільшало, бо в сусідньому селі поменшало вцілілих будинків. Ми забита пленка, люди приїхали, ми дзвонили, ми робили обход все время. Дивилися, де в кого що. Он, дивіться ще, он будиночок. Бачите, без вікон стоїть. Це теж все наслідки. Взриві. Ось вікно люди забили. Оскільки села прифронтові, є проблеми з доставкою продуктів. Щоб допомогти жителям місцевою владою, організовано оперативний гуманітарний штаб. Значить, зараз в цьому ящичку знаходиться мівіна. Тут знаходиться солодощі. Далі йдуть у нас консерви, томати. Томати, консерви. Це у нас йдуть макаронні вироби. Також зараз ще присутствує один вид консервів. І от ми роздаємо отакі по 5 пачечок кофе. За тим, щоб всім всього вистачило, та за ситуацією в цілому тут спостерігають військові. Здійснюємо опис населення, перевірку тимчасово переміщених осіб та виявлення осіб, які мешкають в населеному пункті Луперева, але не обліковані. Тобто контролюють, щоб в прифронтових селах не було диверсантів. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина. Вийшли сусіди подивитися, що ж тут сталося. 3 чоловіки. І опять почали прилітати, опять почали обстріли будь. Одному, короче, попало снаряд десь рядом осколком, відірвало ногу одну. Другого дідушка там вийшов, його трошки пошматувало, ну так, легенько, він ще сам передвигався. Третій цілий нормально. Там ще після того було 2-3 прильоти. Бистренько скору визвали, перев'язали, жгут наложили йому. Приїхала скора через минут 10, тому що не хотіли їхати, бо обстріли йшли. У цьому районі, оце, отак по лінії огня, оце воно тут крило, туди далі. Там теща живе, тещин, вокруг дому, там, мабуть, штук 10 приходів. Це інтернат, там далі школа-інтернат також приходить. Десь в тому напрямку у нас бувший ток, і там фермера техніку зберігають, склади. Це ж, мабуть, рашисти думали, що там якась військова техніка стоїть. І вони крили і крили туди постійно. І оце воно на лінії вогню. То перельоти, то недольоти, це все. І дома страдають. Ось у нас був цей четвертий прильот. Шість прильотів було на 3 хати. І все. І 7 прильотів з тої сторони. Все побите, нічого немає. Люди повиїжджали, нікого немає. Лишилося нас 9 чоловік на вулиці. І все. Зараз газу на даний час немає, бо перебито там десь центрально у нас цей газогін. 2 дні тихо, 2 дні то бомблять. Це посілки в Шевченково 500. 500 плюс, в Лучу 60, трохи та люди та виїхали, там сильно та бомблять зараз. Ну, не вистачає більше круп такого, та макаронів, що дольше та лежить. Ну, привозять там
скоропорти. Воно жарко, зараз то портиться, людям то віддали, світ то є, то нема, то холодильників і немає. Це було таке привітання з 9 травня. Це 9 травня, рано вранці, о 6-й, по-моєму, годині, десь був танковий обстріл, танки, урагани. Приміщення зруйноване, нічого, буде перемога, все відновимо. Противник продовжує ведення бойових дій на зайнятому рубежі. Вночі і ранком окупанти обстріляли Миколаївщину, Інгульську та Березнегуваську громади. Одна людина загинула, пошкоджені житлові будинки. В Миколаївському районі внаслідок нічного обстрілу Кусурубської громади пошкоджена лінію електропередачі. Постраждалих немає. Протягом ночі нашими ракетно-артилерійськими підрозділами знищено 13 рашистів, 2 самохідні гаубиці М100С. Та автомобільну техніку противника. Остаточні ворожі втрати уточнюються. За минулу добу на Миколаївщині поранено 20 людей. Дітей серед травмованих немає. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Внаслідок обстрілу пошкоджені соціальні об'єкти та житлові будинки. Станом на ранок 9 червня в миколаївських лікарнях перебуває 262 людини. Ще 112 отримали допомогу амбулаторно. У Миколаївській області за добу 8 червня рятувальники Державної служби України з надзвичайної ситуації гасили 6 пожеж, з яких 3 виникли через обстріли військами Російської Федерації території Миколаївського району. Про це повідомляє Головне управління ДСНС у Миколаївській області. Артилерійські обстріли військами Російської Федерації території Миколаївського району спричинили займання у Галицинівському та Балабанівському лісових урочищах. Загальна площа 3 пожеж склала майже 2 гектари. У місті Миколаєві через необережне поводження з вогнем на відкритих територіях сталися 3 пожежі. Горіла суха трава, сміття та автомобільні шини. Загальна площа горінь склала 2700 квадратних метрів. Втрати російських військ станом на 9 червня. Особовий склад – близько 31 700 осіб. Танки – 1398 одиниць. Бойові броньовані машини – 3438 одиниць. 711 артилерійських систем, 213 реактивних систем залпового вогню, 96 засобів протиповітряної оборони, 212 літаків, 562 безпілотних літальних апарати, 178 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2421 одиниця, спеціальна техніка – 53 одиниці, 13 кораблів та катерів, збито 125 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Є такі певні речі, як дослідження акваторії стічної води, а акваторія саме річок і саме морської води. Так щоб ви всі розуміли, що існує такий неглютинуючий хлороподібний вібріон, який просто-напросто висівається у нас в дослідження в 50-60% від тих проб, які ми ставимо. Проте він не викликає хворобу холерою, він як такий є індикатором того, що є наявна можливість в умовах акваторії або стічної води, якщо там буде холера, вона може тоді з'явитися. Ми все це чітко дуже відслідковуємо, більш за те. Якщо соціальні негаразди якісь, тим паче воєнний час, завжди це супроводжується погіршенням епідситуації. Так от, наша держава готова до цього. Ми знаходимося в такому географічному положенні, наша область, що вона є ендемічною по багатьох спалахах кишкових інфекцій. Це може бути і дизентерія, це може бути і сальмонельоз, це може бути і ешерихіоз, це може бути і в тому числі холера. Тому кожного року планово по всіх лікувальних закладах проводяться заняття з медичним персоналом. І це планові заняття, які нагадують персоналу, як діяти в тій чи іншій ситуації. Цього року також
в травні, на початку червня, такі заняття по всім нашим центрам первинним, по всім нашим стаціонарам були проведені. Був виданий наказ, який оновлений про організацію надання медичної допомоги дорослому та дитячому населенню на випадки масових захворювань кишкових інфекцій. У нас визначений стаціонар, де пацієнти будуть отримувати лікування. В цьому стаціонарі повністю ми забезпечені, створений запас медикаментів, створений запас розчинів для надання допомоги таким пацієнтам, навіть якщо це буде масове поступлення. Потоки імпорту пального до України змінені. Тепер воно надходить з країн Європи, розповів кореспондентам Суспільного голова громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини» Едуард Волошинович. Місцеві автомобілісти, з якими поспілкувалися кореспонденти, говорять, що ситуація на автозаправках покращується. Володимиру 41 рік, 23 роки за кермом. Каже, що найскладніша ситуація із постачанням пального у Миколаєві була 3 тижні тому. Чуть-чуть потім з'явилось на Вогі, кілометрові, реально там, ну, очереди. Люди в 6 утра приїжджали і заправлялись десь часам к 2-3. А учитывая, що заправка працює та всього-то до 17, ну, я вважаю це конкретним, ну, конкретно недоработкою цієї сети ВОК. Тому що ОККО, наприклад, молодці, до 21.40. На одній із заправок ОККО ми відзняли процес обслуговування та поспілкувалися з автомобілістами. Водій мікроавтобусу на дизельному пальному Сергій каже, що за останній тиждень ситуація покращилася. Раніше це був квест – знайдеш чи ні, вистачить чи ні. Тепер стало простіше. Їдеш чи на той заправці заправишся, чи на той, от у нас з дістоплювами. Вже вибирати можна. Де то побачиш, да, і там останавливаєшся і заправляєш. А раніше вообще от невозможно було заправитися. А зараз от хоч трошечки на якоїсь заправці, ну, дістопливо є. В'ячеслав задоволений тим, як вирішується питання забезпечення пальним та інші проблеми, що постали з початком повномасштабної війни. Я вважаю нормально. В относительних условиях все одно влада робить все можливе. З водою вирішили вопрос, з поставками продуктів вирішили вопрос, з переселенцями допомагають. З бензином, да, є можливість, поставляють. Я лично дуже доволен, що організація у нас неплоха. Приватні перевізники Миколаєва вирішують проблеми із пальним так само, як і всі водії, стоячи у чергах та заправляючись за нинішніми цінами. Зараз діяльність цих перевізників я можу оцінити як волонтерську, тому що дійсно в таких умовах люди, водії, не ховаються по підвалах, а здійснюють перевезення пасажирів попри зменшення суттєвого пасажиропотоку, попри зростання ціни на паливо і попри те, що є дефіцит. Якщо до повномасштабного вторгнення переважна більшість пального постачалася до України з Росії та Білорусі, тепер його імпортуватимуть з країн Європи. Я в цьому бачаю і переваги, тому що це буде дійсно якісне пальне. Так, воно буде дорожче коштувати. Ну, я думаю, що і, наскільки мені відомо, вже закуплені певні обсяги пального для нашої країни, і воно постачається, вже проходить через кордон, вже йде в Україну. Тому я сподіваюся, що найближчим часом дефіцит буде зменшуватися, кількість пального буде збільшуватися на заправках міста і області. Підтвердив постачання пального від західних сусідів радник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Ігор Бурда. Поставки із Європи, Румунія, Болгарія, їдуть транспортні засоби, на Рені підходять плавсередства. В принципі, ну, проблема уходить, ви це бачите, збільшились ліміти на паливо, зменшились черги. Також Ігор Бурда закликав автомобілістів не закуповувати багато пального про запас, щоб не провокувати дефіцит. І запевняє, що до області вже прямують бензин та дизельне пальне у достатній кількості. Федір Бондар, Олександр Пан, новини на Суспільному, Миколаїв.
10 червня в Миколаєві очікується хмарна погода. Вдень піде дощ, який до вечора має припинитися. Температура повітря коливатиметься від 18 градусів вночі і до 26 вдень. Вітер вночі північно-східний та зранку зміниться на східний до 3,7 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 77%, вдень знизиться до 57%. Тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика.